Все поклонитися. І я вітаю вас до молитви словами нашого Господа. Мир вам і закликаю всіх нас до молитви. Великий і праведний Боже, ще раз приходимо перед лице Твоє. Дякуємо Тобі за життя на землі, за те, що пізнали Тебе, бо Ти знайшов нас в цьому світі. Ще задовго до нашого народження Ти післав у цей світ Сина Свого Однородженого, який прийшов, щоби жити подібно, як людина. Він переніс всі тяготи людського життя, але не був підданий гріхові. Він вийшов на Голгофську кугору і там був піднятий на хресті. Він був розп'ятий і помер, але третього дня воскрес, і ми віримо, що ми воскреснемо і будемо завжди з Тобою. Ми побачимо Тебе, Господь. Нехай ім'я Твоє буде благословене і в цьому служінні. Господь, ми зібрались на цьому місці, щоб заносити Тобі молитви поклоніння, молитви слави. Нехай ім'я Твоє буде благословене і в співі цього хору. Прийми ось ці псалмоспіви. Поблагослови кожну молитву, яка буде линути до Тебе. Якщо є сьогодні зморені фізично і духовно, поблагослови. Якщо є хворі, Господь, будуть кликати до Тебе, вислухай молитви. А також особливо молю Тебе, прийми молитви радості, поклоніння і хвали. Поблагослови проповідь слова, яка буде линути. Поблагослови малих і великих. Нехай ім'я Твоє звеличиться і прославиться, а ми будемо Тобі поклонятись. Ми будемо величати і славити святе велике Твоє ім'я, єдиного вічного Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Номер 10 ми будемо співати «Ти задля мене спасе, зійшов з святих небес». Thank you.
Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Мені є дуже приємно бути разом з вами в домі молитви. І я хочу сказати, що ми добре зробили. Я і ви всі присутні, хто прийшли в дім молитви. Тому що це є добре, щоб йти в дім Господній і приготувати своє серце для того, щоб слухати. Сьогодні, як ви вже знаєте, ми маємо особливе служіння ввечері. Воно якось так поєднане. Десь дитяча тема і тема спомену страждання смерті Господа Ісуса Христа, вона буде переплітатися в цей вечір. Але в першій половині я пропоную, щоб ми з вами пороздумували над деякими думками, чи порозважали над Словом Господнім, які будуть стосуватися нас, як дітей. Я думаю, що всі, і ми вже чули не один раз, всі, хто має ще живих своїх батьків, ми є дітьми для них, незалежно від того, який наш вік, і, можливо, ми вже маємо навіть своїх дітей, і, можливо, навіть дехто має і внуків. Адже є дідусі і бабусі, які мають правнуків. Правда ж так? Тому питання чи тема слухняності, вона є дуже важливою. Якщо я буду сьогодні звертатися до дітей і читати якісь тексти, то давайте ми будемо всі прислухатися. Це не буде тільки стосуватися самих маленьких, адже ми є всі діти. Також ми є діти Небесного Отця. Правда? Навіть чоловічий хор співає «Діти вічного Отця» таку пісню, пам'ятаєте? Тому давайте ми відкриємо Слово Господнє, прочитаємо кілька віршів. Це лист апостола Павла до Ефесян, 6 розділ, спочатку кілька віршів прочитаємо з вами. Написано так: «Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній». Ось такі слова записав апостол Павло. І в іншому листі до Колосян, 3 розділ, 20 віршом, ми знаходимо подібні слова, де таке саме звернення звучить. Тому сьогодні ми з вами пороздумуємо про слухняність. Ми з вами живемо в такому суспільстві, де питання послуху, моралі, поваги все менше і менше має авторитет. Взагалі, багато людей сьогодні, молодих, вони живуть за принципом «те, що мені подобається, те і правильно». Пам'ятаєте, навіть в книзі суддів ми знаходимо про те, що був час, коли не було більше суддів в Ізраїлі, і кожен чинив те, що вважав за потрібне. Чомусь сьогодні ось саме в час розвинутої цивілізації, технології і таке іншого, ми бачимо, що питання послуху, відносин, правильних, поваги втрачає взагалі свій зміст. Тому я пропоную, щоб ми пороздумували над цим в контексті Божого Слова, як ми прочитали, і подивимося на питання відносин послуху дітей, батьків, а також відносин між поколіннями. Але перш ніж ми далі заглибимося, я хотів би розказати одну цікаву історію. Дітки, давайте послухаємо уважно одну історію про те, як один хлопчик не слухався добре батьків і чим все це закінчилося. Ми любимо історії, правда ж так? Дядя Коля Павлицький любить розповідати історії, ще дехто з братів любить розповідати історії. Я думаю, що ми любимо історії, навіть не тільки діти, а й дорослі. Отже, хлопчик на ім'я Федько. Такий був, якому тато завжди з мамою говорили, що не можна робити багато того чи іншого, забороняли брати гострі предмети, ось десь високо вилазити, таке інше. І ось він слухав, але не прислухався до порад батьків. І один раз зайшов, взяв ножа, порізав руку, і це закінчилось погано, йому потрібно було зашивати руку. Це одна історія, яка трапилась. Потім інше, тато забороняв залазити на дах сараю, який був напроти. Ось, але він все поглядав туди, і одного разу туди заліз, прийшлося татові брати драбину і його звідти знімати. До речі, я пригадую деяких братів, які вже сьогодні виросли, але деякий час тому теж ми їздили десь відпочивати, і вони залізли на одне високе місце, і одному татові прийшлося їх лізти і звідти знімати, тому що коли вони туди піднімалися, то не було страшно, а коли вони високо туди забралися, то стало страшно, і вони почали кричати: «Тато, знімай нас звідти». Часто так в житті нашому, коли ми не слухаємося, то трапляються ось такі обставини. І третє, що трапилось з нашим хлопчиком цим, він любив кататися на велосипеді. І батьки йому говорили, що не можна їхати на проїжджу частину, тому що там їздять великі машини, і можеш потрапити в аварію.
І він в переважній більшості пам'ятав про це. Але одного разу він виїхав на дорогу, і там за рогу вискочив грузовик такий, от, вантажна машина, і він вдарився об колесо, впав, і велосипед поламався, і він лежить, і в той момент виходить шофер, підходить до нього, бачить, що хлопчик лежить, і він почав його запитувати. «Ти знаєш, що не можна їздити по дорозі на велосипеді?» «Знаю. А батьки про це тобі говорили?» «Так, говорили. А чому ж ти так зробив?» «Не знаю». І ось так цей водій забрав цього хлопчика, забрав велосипед, завів його додому і сказав батькам, щоб вони йому більше не давали можливості цього робити, і щоб він був слухняний. І ось цей хлопчик навчився. Ось таким способом навчився, що не можна ослухуватись батьків, не можна виїжджати на проїжджу частину. Часто в нашому житті, такому щоденному, ми десь щось попереджуємо наших дітей, попереджуємо про те, що є небезпека, навіть на роботі. Ми знаємо, є техніка безпеки, де люди так само попереджують, пишуть знаки, які попереджують про те, що не можна робити того чи іншого, тому що це загроза для життя. І це все написано кров'ю чи смертю, життям інших людей. Але ми не завжди звикли звертати увагу на ті попереджувальні знаки. І сьогодні, говорячи про слухняність, я хотів би звернутися до нас всіх, щоб ми пам'ятали, Слово Господнє – це теж інструкція для нашого життя, і вона застерігає нас від багатьох речей, які можуть нас зберегти від поганих наслідків. Як цього хлопчика, який потрапив під машину, і якби було гірше склалися обставини, міг би загинути. Ми знаємо, що багато в цьому місці, де ми живемо, потрапляють велосипедисти під колеса і травмуються, а деякі навіть і життя їхнє закінчується. І тому давайте ми будемо уважними до того, що говорить нам Слово Господнє, що говорить нам батьки. І ось ми прочитали з вами текст «Діти, слухайтеся ваших батьків, бо це справедливо, бо це приємно Господу». Хто такі люди слухняні взагалі? Хто такий слухняний? Словник подає таку інформацію. Це той, хто слухається кого-небудь, який завжди підкоряється, не суперечить нікому, покірний, послушний, який виражає покірність і сповнений послуху. І чудовий приклад послуху саме є наш Господь Ісус Христос. Ми знаємо, що Він залишив славу небес, і ми читаємо післанні одному із листів до Филип'ян в другому розділі, пише апостол Павло про те, що він не вважав за захват бути рівним Богові, але умалив себе, був слухняний до смерті і смерті хресної. І ось ми сьогодні з вами нагадуємо страждання і смерть Господа Ісуса Христа. Чому? Тому що він був покірний волі свого Отця. І він прийшов на землю для того, щоб постраждати і прийняти мої і ваші провини на себе. Діточки, я хочу ще вас щось запитати. Чи ви пам'ятаєте, хто перший проявив непослух? Знаєте, хто перший був неслухняний? Коли це сталося? Адам і Єва. Пам'ятаєте, коли ще в Едемському саду Бог створив перших людей, чоловіка і жінку створив їх, і сказав, що від цього дерева не їжте, тому що в день, коли ви вкусите, ви смертю помрете. Але що люди зробили? Вони слухались, але в один момент не послухались. Чим це закінчилось? Закінчилось тим, що гріх війшов в людство, і смерть прийшла через те, що гріх, він руйнує життя кожної людини. Тому наслідки непослуху, вони є небезпечними і страшними. Що таке слухняність? Це згода підкоритися волі або бажанню іншого. Це вміння підпорядкувати свої власні інтереси і амбіції волі іншого. Це самоконтроль і врівноваженість. Часто нам не вистачає цього, щоб контролювати себе, тому що нам хочеться, щоб була воля не іншого, але наша воля. Часто ми хочемо, щоб наша воля проявлялася в нашому житті чи в житті інших людей. Хтось сказав цікаво так, що є дві думки. Є одна, а інша неправильна. Є, каже, моя, вибачте, а інша неправильна. До якої хочете, до тої і пристаньте. Чому ж так важливо бути слухняним? Від цього залежить майбутнє кожної людини. Читаємо Єфесіану, це ми процитували з вами, третій вірш написано так. Щоб добре велося тобі, і щоб ти був на землі довголітній. Бути слухняним і шанувати батька і матір, воно має наслідки, добрі наслідки, благословенні наслідки. Тому людина, яка бажає жити благословенно і довго на землі, хтось скаже, ну мені не важливо, скільки я проживу, все одно ж прийдеться померти. Але разом з тим,
Якщо ми подивимося на людей, які нас оточують, ну ніхто ж не сидить і не чекає, коли я помру, але коли нас починає щось боліти, ми звертаємося до лікарів, ми йдемо в госпіталь, ми йдемо в клініку і хочемо, щоб нам допомогли. Викликають люди швидку, тому що кожна людина, яка створена, вона створена для життя. І як ми сказали, тільки через непослуг сталося те, що людина стала смертною. Але кожна людина є створена для життя. І кожна душа, вона бажає жити. Тому ми вранці чули, що наша ця храмина, вона є тимчасова. Ми живемо в тілі тимчасово. Але настане день, коли душа вийде з тіла і з'єднається з тим, хто її створив для вічного життя. І життя буде вічним. Що це допоможе, коли ми будемо слухняними, це допоможе нам уникнути багатьох труднощів в житті. Приповісті Соломона написано 15:5. Зневажає безумне напучування батькове, а хто береже осторогу, той стає розумнішим. Зневажає безумне напучування батькове, а хто береже осторогу, стає розумнішим. Якщо ми з вами прислухаємося до порад старших людей, якщо ми з вами прислухаємося до порад книги Біблії, ми починаємо розуміти, що вона має рацію. Що старші люди, вони мають рацію. Вони прожили якийсь період часу, вони навчилися. Я вже кілька разів повторював таку фразу. Кажуть, що мудрі люди вчаться на чужих помилках, а розумні на своїх власних. І є люди, які взагалі не вчаться нічому. Тому що вони вважають, що їхні думки, їхні поняття, розуміння є дуже правильними. Ще одне, що є особливо і важливо бути слухняним, це дає право отримати благословіння від Бога. Колосянам 3:20 ми прочитали, вже процитували, бо це приємне Господеві і це справедливе. В очах Божих бути слухняним, бути покірним, бути смиренним – це є приємно Господу і це є справедливе в Божих очах. І Господь дає благословіння. Кілька прикладів із Старого Заповіту про те, як люди були неслухняними. Пам'ятаєте, такий чоловік на ім'я Самсон. І хто був минулу неділю, чи суботу, точніше, на служінні, коли був з'їзд, то брат Павло, Нісміяно, він мав тему саме про Самсона і говорив про його вибір. Пам'ятаєте, що зробив Самсон? Він був назореєм Божим, так? Бог пообіцяв, що ця людина буде суддею Ізраїля. І він був ним, але в нього були такі бажання, які привели до того, що він закінчив дуже плачевно. Батьки його радили йому, щоб він не ходив туди в стан до філістимлян і туди не задивлявся, тому що він був людиною особливою. І Бог сказав перед його народженням про те, що цей чоловік, він не повинен обстригати своє волосся і не повинен пити від і навіть доторкатися до плоду виноградного. Але ми знаємо про те, що Самсон часто робив те, що йому було заборонено. І до чого це призвело? Це призвело до того, що йому спочатку викололи очі, і він працював як раб на тих же філістимлян, а пізніше він загинув. Життя його закінчилось. Тому, якщо ми не є слухняними Божому Слову, якщо ми не слухаємося наших батьків, якщо ми не слухаємося старших, дітки, я чомусь багато дітей вийшло, я не знаю, напевно, вже не витримали чекати того моменту, коли вони прийдуть туди, тому що багато з них знає, коли закінчується в нас недільна школа, то там приготовлена для них особлива частина. Ось. Але я хотів би, щоб ми одну річ сьогодні запам'ятали всі разом з нами, я і ви, кожен тут присутній, що слухатися батьків, слухатися Господа і бути покірним і лагідним – це є благословенно. Це має переваги, великі переваги. Шанувати батьків своїх, шанувати старших – це є благословення. На жаль, ми живемо в такому суспільстві, де все більше і більше, як я казав, втрачаються оці принципи моралі і відносин між людьми. Де втрачаються правильні відносини поваги до старших людей. Про що це говорить нам? Про те, що цивілізація, в якій ми живемо, вона йде до свого кінця. Тому я хотів би, щоб ми, люди віруючі, ми були прикладом, і якщо, скажімо, в школі, чи хто, де ми знаходимося, можливо, на праці, щоб ми подавали добрий, правильний приклад поваги, пошани, слухняності і покори. Які наслідки має неслухняність? Це втрата Божих благословінь,
втрата батьківського благословення. Ви знаєте, що часто трапляється в житті, пам'ятаєте, був такий ще один персонаж Ілії, в якого були двоє синів, які були негідними. Читаємо про те, що вони вели себе недостойно, хоча вони мали бути священниками, тому що батько їхній був священник. Але що вони робили? Вони робили перед Божим лицем мерзость. Вони робили такі речі, які навіть неприємно сьогодні згадувати. Але книга Біблія не замовчує про тих людей, які поступали негідно. Ми читаємо про те, що були царі, які поступали в Ізраїль негідно. Чим закінчилося їхнє царювання? Вони самі терпіли багато, і потім народ ізраїльський терпів багато, саме тільки тому, що вони не слухались Божого закону. Адже Божий закон є досконалий. І тому важливо нам пам'ятати, що наслідком неслухняності може бути прокляття і участь з дияволом. Читаємо в повторенні закону 27.15 написано так. «Проклятий той, хто легковажить свого батька та свою матір». Зауважмо, що сьогодні багато дітей чомусь легковажать порадами своїх батьків. Вважають, що батьки, вони вже віджили. Вони вже не розуміють, вони відстали, вони, можливо, не на тому рівні. І це так, часом трапляється, що батьки, можливо, не розуміють багато речей, які розуміють наші діти. Кажуть навіть, що маленькі діти, вони тільки ще навіть говорити не вміють, але вони вже вміють телефоном користуватися мобільним, чи ще багато таких речей. Так, це вік технологій. Але принцип відносин між батьками і дітьми не втратив своєї актуальності. Сьогодні ми повинні пам'ятати, що наші батьки прожили, і вони чомусь, напевно, навчилися. Кажуть так, що дітки маленькі, скажімо, до віку 5 років, вони вважають, що батьки – це абсолютний авторитет. Але потім, коли вони до школи йдуть, скажімо, в preschool, потім в kindergarten, вони бачать інших дітей і вже починають від них щось вчитися, потім бачать вчителів, і вже у них є інший авторитет, ось їхні вчителі чи хтось інший, на кого вони звертають увагу. Потім вони підростають, їхні друзі стають для них авторитетом. І так з часом вони шукають собі авторитети в житті, тільки не батьків і не слово Господнє. Але потім, можливо, вже з періодом часу, коли вони досягають віку 20 і більше років, коли вони утворюють самі власні сім'ї, десь в віці 25 років, можливо, більше, ось ці діти, вони починають розуміти, що батьки, вони, виявляються, досвідчені люди. І те, що вони колись говорили, має рацію і має зміст. І починають осмислювати. Але знаєте, за той період часу, коли діти не прислухаються до порад своїх батьків, вони багато чого втрачають. І можуть наробити багато помилок, які мають плачевні, погані наслідки. Хтось сказав так, зайдіть на кладовище, там, де знаходяться померлі, ми знаємо, що багато старших людей відходять із світу. Але коли ми заходимо і дивимося, то там знаходимо багато молодих людей, які передчасно залишили цей світ. Чому закінчилось їхнє життя? Тому що одна із причин, десь вони не прислухалися до порад своїх батьків, десь вони були неуважними і махнули рукою, і вважали, що, можливо, не варто слухати, що говорить тато чи мама. Можливо, вони не до кінця все розуміють. Сьогодні, звертаючись до дітей, до молоді, особливо до хлопців, які часто їздять на машинах і десь і перевищують швидкість, і дуже сильно перевищують швидкість, і думають, що вам якось воно це пройде. Можливо, один раз, другий, третій, але знаємо приклади, де це закінчується трагічно. Тому я застережую себе і кожного з нас, щоб ми пам'ятали, що небезпека чигає нас на кожному місці, що ми були уважними. Уважними, як ми говоримо, як ми поступаємо, як ми відносимось до багато речей. Ви знаєте, в цьому світі є багато небезпек. І Слово Господнє – це той світильник, який застерігає нас, щоб ми були обережними в своєму житті, щоб ми слухалися Господнього Слова, щоб ми слухалися порад батьків, щоб ми слухалися проповідників, служителів, які застерігають, навчають і розказують, як поступати так, щоб не потрапити в проблему. І на кінці хотів би сказати, що якщо ми сьогодні десь відчуваємо, що десь в житті своєму ми не так поступали, як же вийти з цієї ситуації, що потрібно зробити? Найперше, це треба визнати те, що я поступаю неправильно, що я, можливо, не слухаюсь, можливо, не прислухаюсь до порад, можливо, я вважаю, що я вже все знаю. Наступний крок, що потрібно зробити, це розкаятись. Ви знаєте, ми не звикли каятися. Нам здається, що каятись мусять ті люди, які знаходяться в світі.
Але часто нам треба розуміти, що наша відповідальність, коли ми признаємо, визнаємо наші провини, то Бог, будучи вірний і праведний, прощає. А якщо ми не визнаємо, то ми залишаємося в своїх гріхах. І ми будемо продовжувати робити ті самі помилки, які роблять інші люди. Будемо продовжувати їх робити, і за це ми караємося. Сьогодні ми вранці чули, що Господь карає і докоряє нам, щоб навчити, щоб направити, щоб дійсно ми були мужами і доньками досконалими, які би отримували Боже благословення. І на кінець, щоб ми намагалися з Божою допомогою ставати кращими, дивитися на образ Ісуса Христа, який був дійсно покірний волі Отця. І через Його покірність сьогодні ми маємо це благословення, яким ми користуємося. Тому що якби не покірність Ісуса Христа, де б сьогодні ми були? Пам'ятаєте, ми говорили, що якби Христос не воскрес, якби Він не пішов на страждання і не на смерть, то де були б ми з вами? Наша проповідь, наша віра, все це б не мало ніякого змісту. Але сьогодні, дякуючи тому, що Божий Син був слухняний волі свого Небесного Отця, ми маємо благодать, благословення. Ми можемо знаходитись в церкві, ми можемо виховувати своїх дітей в християнській благословенній біблійній моралі, навчаючи їх. Також нехай Господь допоможе нам бути добрим прикладом для наших дітей і наших сім'ях, щоб ми могли дійсно не тільки словами, але ділом своїм показувати про те, що ми знаємо Господа, що ми дійсно знаємо, як поступати, і вели свої сім'ї, своїх дітей до благословенної цілі, щоб нам не повторювати помилок наших попередників. Для того і багато є прикладів в книзі Біблії, які показують нам, як не потрібно робити, і Біблія цього не приховує. Тому нехай ми будемо брати добрі для себе уроки, вчитися в школі Ісуса Христа. Знаєте, чим відрізняється школа взагалі від життя? Що в школі ми спочатку проходимо уроки, а потім здаємо екзамени. А в житті ми спочатку здаємо екзамен, а потім отримуємо уроки. Нехай Господь нас благословить, збереже, допоможе. І тому я бажаю всім нам, нашим дітям, благословіння і слухняності, покори, смиріння. І нехай мир Божий наповнить наші серця, і Його благодать буде на кожному із нас. Амінь. Помолимося? Давайте помолимося. Слава тобі, Господі, Бог наш. Дякую. І за цей вечірній час, який ти нам подарив, Господи. Слава тобі, Отче, неба і землі, за твою милість і любов твою, за Господа нашого, Ісуса Христа. Слава тобі, Господь, Ісус Христос, Син Божий, за всі муки твої, страждання, за те, що ти сьогодні ходатайствуєш за нас, щоб ми спаслися. Господи Боже, дай нам сили, допоможи нам. І збережи нас в цьому світі зла і гріха. Збережи наших дітей, наших внуків і правнуків. Господи, збережи нашу церкву, збережи все наше братство. Господи, заступись, збережи нашу Україну, наш народ. Також, Господи, благослови також і цю країну, де ми живемо. Господи Боже наш, благослови народ Ізраїля, спаси їх, Боже, прости їм. Бо багато, які відступили від Тебе, Боже, прости і помилуй їх. Так же прости наш народ України. Помилуй їх, Господи, пошли мир нашому народу. Почуй нашу молитву, Отче, небо і землі. Заступись сам. Ми віддаємось в руки Твої і будь благословен в нашому житті, Господі. Нехай святись ім'я Твоє. Поможи нам, Господи Боже, бо ми на Тебе надіємося. Тобі слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Господи, перед величчю Твоєю схиляє серце вечірній час. Дякую Тобі за можливість бути в домі молитви разом з моїми братами і сестрами. Дякую Тобі за те, що Ти, Господи, сьогодні нас застерігаєш, щоб ми були слухняними, слухняними голосу Твоєму, щоб ми були покірними і дійсно, так як Ти був покірний волі свого Отця, і Ти прийшов на землю в тілі людини, для того, щоб взяти на себе наші провини і наші гріхи. Дякуємо Тобі, Ісус Христос, за те, що Ти поніс наші немочі і наші хвороби. Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти прощаєш нам наші гріхи, і як добрий батько, Ти нас любиш і хочеш, Господи, щоб ми ставали кращими. Господь, дякую Тобі за книгу Біблію, яка є дійсно цією інструкцією, дороговказом для нашого життя, для нашого повсякденного ходження перед Твоїм лицем.
Поблагослови наші сім'ї, поблагослови наших дітей, щоб ми могли бути добрим прикладом для них в своєму житті і ходженні. Даруй нам мудрості, Господи, щоб ми поводилися мудро і справедливо перед Твоїм лицем. Благослови наших дітей, благослови нашу молодь і сім'ї, Господь, дорогі християнські, в нашій церкві, щоб ми могли жити в мирі, в злагоді, в любові, чекаючи Твого приходу. За всі Твої добродійства, прийми щиру і сердечну подяку. Будь Ти один благословений і звеличений наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. Дійсно кажуть, що є люди, які оставляють сліди, а є люди, які просто слідять на житті. Ми зараз будемо завершати вечерю Господню. Чи є такі, які будуть участвувати? Я хочу побачити. Один, два. Добре, я попрошу тоді, ми зараз прочитаємо Слово Боже і будемо співати. Помолимось, будемо співати, ви підійдете сюди допереду. І ми завершимо вечерю Господню. До того ми мали батьків, що карали наше тіло, і боялись їх.
То чи ж далеко більше повинні коритись ми отцеві духів, щоб жити? Історія, яка написана для нас, за ізраїльський народ, Бог їм сказав взяти ягня, заколоти його, крові взяти і помазати двері, косяки і перекладину, одвірки і перекладину, помазати. Тому що хто помаже, то той буде мати життя. Хто не помаже, до того прийде смерть, до того прийде покарання. Були люди, які послухались. І можна допустити, що були ті, які не послухалися. І вони не минули покарання. І ось приводить нам приклад. Якщо ми були дітьми, і був час, що батьки нам говорили те і те, про що ми чули, а ми ігнорували, не слухались, що вони робили? Карали нас. То тим більше Бог, якого люди не хочуть слухатися, чи він оставить без покарання, він також буде карати. Заповідь, яку ми звершаємо, це повеління Господа. І ми будемо мати життя, якщо будемо її звершати. Ми будемо мати життя, якщо будемо участвувати. Я пам'ятаю, колись у нас в церкві в селі ми звершали вечерю Господню. Ніхто не закликав до покаяння. Але коли зібрання кінчилося, одна жінка в сльозах впала на коліна. І вона зрозуміла і сказала, я хочу також бути учасницею. Я хочу покаятись. Я хочу служити Господу. Сьогодні Господь іще закликає. І тому, любі мої, ми сьогодні стоїмо перед вибором. Вибором, каже Господь, вибери сьогодні, як тобі поводитися, як служити. Давайте ми встанемо всі. Я попрошу, брат Пітя, підійди сюди. Ми помолимось. І, будь ласка, підійдіть допереду, візьми чашу. Помолися за хліб і за чашу. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе, наш Господь. Ми ще раз і ще раз схиляємося перед Тобою і дякуємо Тобі за Твій чудний план спасіння. Дякуємо Тобі за Твою жертву, Ісус, в якій ми маємо життя і яку ми можемо згадувати сьогодні. Дякуємо Тобі за Твоє ломиме тіло і за кров, пролиту за нас. І ми віруємо, Господи, що споживаючи Тебе, ми маємо життя, Господь, і Твоя кров очищає нас від всякого гріха. І ми віримо, що ми в цьому заповіті, коли тримаємося Тебе і славимо Твоє ім'я і залишаємося вірними Тобі. Господь, і тому зараз благослови цю участь в цій вечері, Господь, і благослови цей хліб і вино, і нехай в цьому прославиться ім'я Твоє. Нехай це буде для спасіння тим, хто приймають і для Твоєї слави, і для звіщення Твоєї смерті, і Твого воскресіння. Слава Тобі за все, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Ми всі співаємо псалом «На Христі Христова кров». І під цей час цієї пісні будемо участвувати ті, хто не участвували. Спасіння я знайшов і почув.
Господи Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам іще раз нагадати Твою смерть. Дякуємо, Господи, за те, що Ти любиш і піклуєшся про нас, за ті душі, які могли поучаствувати. Господи, це Твоя милість, це Твоя любов. Благослови кожного із нас, бережи в Твоїх могутніх і сильних руках. І дай нам завжди пам'ятати про Тебе, дивитися в небо, йти за Тобою, любити Тебе і славити Тебе. Прийми хвалу і подяку, наш великий Бог. Амінь. Сідайте, будь ласка, брати і сестри, ми зараз послухаємо ще коротеньку програму від хору. І, сестри, в нас служіння таке, ну, нестандартне, тому що сьогодні вже 1 червня і кінчився вже навчальний рік у багатьох школах і в нашій недільній школі, і тому наші діти десь вчилися, і сьогодні їх буде, ну, випуск такий. І тому ми запрошуємо Василя Куманського, він проведе цю частину. Просимо.
Дякую. Брати і сестри, як ви знаєте, з кожним роком ми маємо випускників. І діти наші підростають, це є приємно і гарно, і нам радісно, але з іншої сторони, це те, що ми старіємо. І наближаємося до вічності, це теж приємна частина, тому що ми тут на землі тимчасові, і тільки готуємося до вічності. Тому я думаю, що більше приємного, ніж сумного. Нехай Господь благословить. Зараз я уважно слухайте, особливо випускники, коли я буду називати ваші імена, ви приходите, я буду вручати вам сертифікати, і ми потім покличемо всіх дітей, помолимося, і буде ще інша частина, благословенна частина, яку вже багато дітей чекають. Добре, будь ласка, тоді запрошую сюди Лізу Андрущук. Є така? В цій сім'ї 3 роки підряд випускники, тому я думаю, що їм радісно, мамі і тата, правда, не бачу. Вітаю, Ліза. Бог благословить. Так, наступна. Євангеліна Соколовська є? Вітаю, закінчення успішне. Бог благословить. Отак тримайте перед собою, щоб видно було ваші імена. Далі наступна. Діана Руденко. Є така? Бачите? Там теж випускників вже багато. 4-та, напевно, я так розумію. Бачите, йдуть нас спочатку сестри. Ми ж навчені, виховані, знаємо тебе поважати. Жіночу частину нашого суспільства. Лілія Літвінчук. Але не подумайте, що тільки в нас сестри є випускниці, в нас є і брати. Вони, правда, чекають терпеливо. У нас є такий брат Денис Закривничний. Є він сьогодні? Є. Але я не бачу. В братський? Ну, він з правильної сторони виходить. Без допоміжних всяких засобів на своїх ногах. Олег Даник. Це команда футболістів у нас такі. Вони в таборі багато грали. Дехто навіть ноги ламав на футболі. Правда, не в таборі. Вітаю. Ще один футболіст. Борис Мурченко. Де він є у нас? Так, добре. Всі брати хороші, гарні. Вітаю, Божих благословінь. Так, ще один брат. Андрій Куділєвич. Є такий? І поки ще він йде там далі, Віктор Костюк є? Підходьте, браття, щоб це було швидше, так. Да. Добре. Віктор раніше навіть випередив його. Знаєте, як Іван і Петро до гробу бігли. Вітаю, Андрій. Божих благословінь тобі. Бачите, як їх багато. А тепер я так розумію, що ще хочуть від недільної школи привітати, правильно? Бачу, ось там гарні квіточки, тому запрошуємо вас, дітки, прийдіть, привітайте наших випускників, подаруйте їм квіти. Ми раді вас бачити, всі такі гарні. Я думаю, що молодь готова прийняти поповнення, хай Бог благословить вас так ближче. Вручайте, браття, вручайте, кому ви хочете. Вони не до кінця зрозуміли, напевно, дирекшн, що від них вимагається. Дітки, далеко не йдіть. Я б хотів би, щоб зараз всі діти, які є ось тут, в залі, щоб вони сюди прийшли, і ми звершимо молитву, ось, і попросимо їх прийти в інший зал. Будь ласка, діточки, всі сюди прийдіть для молитви, і отут ставайте поряд з нашими випускниками. Обережно, тільки нічого не ламайте.
Так, всі дітки прийшли, які є в залі. Будь ласка, ми зараз зв'яжемо. Знаєте, брати і сестри, я отак дивлюсь на них, вони підростають. Коли вони менші, я дивлюсь на випускників, підходили до мене і отак просто прямим текстом каже: «Я хочу бути проповідником», або ще більше: «Я хочу бути пресвітером». Ну, але це як менші були. Потім я кажу: «Ну, як ти хочеш?» Вже, знаєте, так трошки соромиться. І тому давайте ми встанемо, помолимось над ними, щоб Господь дійсно дав їм сили, натхнення, бажання, щоб вони були проповідниками і щоб вони служили Господу і славили Його велике і дивне ім'я. І тому, брат Віталій, ти від нас, від імені церкви, від імені служителів, ми поблагословимо їх, піднімемо руки, а ти зверши молитву, будь ласка. Владика неба і землі, цього недільного благословеного святкового часу ми стоїмо перед тобою і дякуємо, ми і наші доми. Боже наш, ми дякуємо тобі за те, що ти є наш Батько Небесний, що ми не є сироти в цьому світі. Господь, як багато сиріт в цьому світі, але ти є Батько, який даруєш небесні оселі. Господи, я дякую тобі, що ми не виросли сиротами, що наші діти, які в цей час перед тобою, вони мають батьків, вони мають тата і маму, вони мають дідуся і бабусю. Господи, ми дякуємо тобі за цю недільну школу, яка навчала їх, за тих вчителів, які докладали зусилля, які докладали, віддавали свій час, щоб навчити цих дітей. Боже наш, і ми чули сьогодні про слухняність. Я молю тебе, Господь, поблагослови цих дітей наших, цю спадщину неба, яку ти подарував кожній родині, таку різну, якихось послушних, гарних, неслухняних, вередливих, крикливих. Але ми, Господь, дякуємо тобі за них. Слава. Господи, ти ніколи не помиляєшся. Я прошу тебе, допоможи нам, батькам, бути добрим прикладом для них. Допоможи, щоб наші серця навернулися до них. Господи, ми не знаємо, що цей світ приготував надальше для них, але ми віримо, що з твоєї руки ніхто їх не вирве. Допоможи їм пам'ятати всю ту науку, яку вони почули в недільній школі. Допоможи її використовувати в тих місцях, в школі, де б вони не були, Господь. Я прошу тебе, як за маленьких, так і за цих випускників. Господь, поблагослови в їхній дорозі. Дай їм, Господь, благословенний час, щоб вони могли бути світлом в школі, в коледжі, на всі дні їхнього життя поблагослови і збережи. А нам, батькам, нам, родинам, Господь, церкві твоїй, допоможи завжди пам'ятати за них, завжди підтримувати на руках молитви. Господи, подібно як Анна, свого часу, коли ти подарував їй синочка, вона привела до тебе його і сказала, що вона віддає його на всі дні життя, наскільки він жаданий для тебе. Господи. Тому ці діти, які ти подарував нам, всі вони перед лицем твоїм. Візьми їх на всі дні їхнього життя, яке вони могли би зробити служіння. Нехай ім'я твоє буде благословене, прославлене єдиного вічного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. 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 Будьте благословені всі. Будьте благословені всі. В те приміщення всіх дітей запрошую. Так Анна привела і віддала для Господа. Яка там пісня є? «Все тобі я віддаю». Будь ласка, засвітіть, і ми всі, поки діти будуть виходити, ми всі будемо співати. «373. Все віддам я для Ісуса. Серце все йому віддам. Хочу я йому служити, як він сам служив всім нам». Сам служу.
Для тих, хто впав духом, як часто і нерозважно нарікаєм, що за життя, одні проблеми. Бува, що дякувати забуваєм, тому з чиєї ласки ми живем, навкруги не бачимо нічого і не чуєм, одноманітно пролітають дні, і ми не знаємо, чого сумуєм. Мовляв, нема нікому гірше, як мені. А що ж сказати людям тим, що у візках сидять роками? Мабуть, не раз їм сняться сни, що бігають вони зеленими лугами. А що казати немічним, старим? Яким і ложку піднести до рота трудно? А що сказати сиротам, малим, що за живих батьків не мають де голівку прихилити. Чи дійсно вже така велика в нас біда, що заступила очі й вуха, настільки ж більшими були страждання у Христа, його нелюдські болі і муки. Згадаймо його, за що він постраждав. І був розп'ятий на хресті жорстоко, сказав пророк, він наші болі взяв і немочі поніс, він без отця був одинокий, зневажений він був і на хресті скінчив життя, помер за людські гріхи, не маючи провини, і буде подвигом немеркнучим в віках тернистий шлях Господнього улюбленого сина. Якщо колись настане день важкий і наляже вам на серце страждання і марнота, задумайтесь на декілька хвилин, згадайте про Голгофу і страждання Ісуса. Амінь.
благодать и любовь от Отца. От Отца бесконечной вселенной никогда, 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 никогда не получишь за злато и деньги. Никогда, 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 никогда не получишь за злато и деньги. Пусть ты мудр и велик средь людей, добродетель твоя беспредельна. Никогда ты ни жизнью, ни смертью своей не оплатишь ни доли спасения. Никогда ты ни жизнью, ни смертью своей не оплатишь ни доли спасения. Ты привык все оплачивать точно, даром только нищим дают. Никогда, никогда не получишь прощения, если нищим к нему не придешь. Никогда, никогда не получишь прощения, если нищим к нему не придешь. Своей славы не даст Бог иному, кровь Иисуса единственный путь. Никогда человека, пришедшего к Богу, Иисус не желает забыть. Никогда человека, пришедшего к Богу, Иисус не желает забыть. Голгофа. Я дивився удаль безмежно, на Голгофу мій погляд упав. Бачив я там картину бентежну, бачив хрест, де Спаситель мирав. На хресті тім розп'ятий Спаситель нахилився до мене й сказав: «Я твій Бог і з Творцем примиритель, і за тебе життя я віддав. Мене били за гріх твій великий, я за тебе знущання прийняв. Прийми в серце мене, я Спаситель, що гріх світу на себе узяв». Кров струмками стікала з Христа, руки й ноги Христа заливала. Кров невинна, не була проста, вона наші гріхи обмивала. О, Голгофо! Ти місце сумне, де Христос помирав за гріх світу. Там придбав Він життя нам нове, кров проливши нового завіту.
Христос кличе сьогодні з Христа. Йдіть до Нього, свій гріх залишіть. В Ньому жде вас свята повнота. Не чекайте. Сьогодні прийдіть. Амінь. Вітаю, любі брати та сестри. Не зовсім багато є часу, але постараюся не зовсім багато взяти вашої уваги. Як ви вже чули, сьогодні я хотів би продовжити тему, напевне, останній в цьому році, я не знаю, як буде перекликатися, тема слухняності. Хочу ще читати місце із Післання до євреїв, 13 розділу із 17 вірш, лише перше речення. «Слухайтесь ваших наставників та коріться їм». Далі буду ще декілька місць цитувати, котрі будуть перекликатися уже із тими, що читав брат Вася. Ви знаєте, ми сьогодні з ним не домовлялися, але деякі думки вже були сказані. Я дуже радий тому, що ми можемо бути у присутності Бога на цьому місці, у Домі Святому, і мати ось ці чудові роздуми. Знаєте, читавши багато порівнянь або думок, що таке є слухняність або послух, перше із тих, що маю сказати, слухняність – це велика доброчинність християнина разом із смиренням та любов'ю. Розумієте, сьогодні Господь до нас говорив дуже-дуже багато. З самого ранку, хто був уважний, і зараз також брат Вася дуже багато сказав цікавих слів. Можливо, вам не зовсім було цікаво, я повинен був слідкувати, щоб не багато говорити того самого. Розумієте, сьогодні, дивлячись на те, що Святе Письмо нам каже, на рахунок того, що вже було прочитано із Єфесян 6 розділу, було звернення до дітей, «Слухайтеся своїх батьків». Нижче другий і третій вірш говорився про те, щоб добре велося тобі в житті, коли ти будеш слухняний, і також, щоб був довголітній. Знаєте, коли роздумував я над цими словами, не так давно, учора, є свіжий приклад. Нам прийшлося бути на весіллі. І знаєте, нареченні було всього 20 років. 20 років. Але вона мала, ця наречена, прабабусю. Розумієте, коли я роздумував над цим, я споглянув на приклад Святого Письма, який перекликається із цим віршем. Я задав питання: Господи, а чи дозволиш ти мені побачити хоча б внуків? Розумієте, да, про що йдеться? Прабабуся мала вже правнучку, якій 20 років. І вона ще мала можливість за станом здоров'я свого бути на весіллі у цієї дитини. Розумієте, Святе Письмо нас вчить і каже, що якщо ми будемо слухняними, повторююсь, то ми буде нам добре у житті, і більше того, дасть Бог або продовжить нам багато років. Знаєте, якщо споглядати роки життя людей на землі, то вони є різними. Вони є особливими, вони є добрими і, можливо, гіркими. Але, знаєте, кожного ранку, коли я молюся, кажу: Господи, допоможи у цьому дні те благословіння, яке ти приготував, сприйняти як з твоєї руки. Чи це не зовсім добре, чи це те, котре дасть мені посмішку на лиці, але допоможи сприймати як з твоєї руки. Знаєте,
виховання у послуху або слухняності – це є запорука нашого успіху у нашому житті, або навіть, можу сказати, у житті християнина. Хотілося задавати питання і зразу мати на них відповіді. Як зростав або виховувався наш Господь Ісус Христос? Ви пам'ятаєте, коли Він ще був дитиною, і всі були в здивуванні? Всі дивувалися від того, що творилося. І це записано у 2 розділі Луки, 52 вірш. А Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. Знаєте, нам нема порівнянь з Ісусом, але чомусь Святе Письмо нас закликає до того, щоб нам хоч трошечки могло би бути вчитися у нашого Господа Ісуса Христа в тому, що Господь хотів би нас навчити в нашому житті. Що таке послуг? Знайшов ось таку цитату. Якщо кожен християнин – це є воїн Христа, то послуг – це підпорядкування наказу. У чому різниця між армійським наказом і церковним? У церковному – це не просто підпорядкування або послуг, або слухняність, але підпорядкування, сповнене вірою, яка вірою людини – людина вірою, що цей наказ є благословенням Божим, і тому підпорядкування підпорядковується йому. Тільки таке підпорядкування є послухом. Тому слово «слухняність» є благословення. Якщо ви були уважні, брат Вася уже затронув цю думку. Знаєте, сьогодні дивлячись на те, що ми маємо у Святому Письмі, ми бачимо багато прикладів, які нас вчать життя такого, як ранком було сказано, благочестивого, правильного, і щоб нам не збочувати із нашої дороги. Ви знаєте, я пам'ятаю, приведу такий приклад, пам'ятаю, знаю одну людину, яка була у своєму житті, з дитинства росла і мала, хтось каже, що це сурові батьки або сурове виховання батьків. Але знаєте, я знаю цю людину, що ця людина залишилася вдячною своїм батькам за те виховання, яке мала ця людина у своєму житті, можливо, з дитинства, юначих років і далі в більш дорослому віці. Якщо подивимося ми, наприклад, хотілося би сказати одну річ. Сталася така, можливо, не зовсім проста історія. Дітки, котрі ходили в школу, вони збирали копійки з обіду. Колись було таке життя, хто постарше, знають люди, що, наприклад, обід коштував якихось 25-30 копійок у ті радянські часи. І для того, щоб купити якусь річ, діти збирали ось ці кошти, навіть не приймаючи ось цього обіду у шкільні часи, для того, щоб мати задоволення від тієї речі, яку вони захотіли. І знаєте що? Хотілося мати ось цим діткам фотоапарат. Вони дуже любили фотографувати з дитячих років, і не порадившись із мамою, з батьками, з татом, вони зібрали кошти, там трошечки більше 20 радянських рублів, і пішли без дозволу, не сказавши нічого, в магазин, і купили ось цю річ. Була зима, на вулиці була зима, у хаті була розтоплена така кафельна печка, якщо ви пам'ятаєте, і там горіло вугілля, дуже палаючий вогонь, як в кузні. І дітки, купивши ось цей фотоапарат, цю річ, положили на край стола, не сказавши нічого матері, і маючи надію, що мама подивиться і все зрозуміє. Але не там то було. Коли мама побачила ось цю річ, без дозволу, лише запитала, що це.
одно слово почула фотоапарат, і фотоапарат був в плечі. Ви скажете, це жорстоко? Я теж можу підтвердити, це жорстоко. Плачі. У хаті проблема. Те, що так довго ми часами купилися копійки, не доїдання в школі або взагалі без їди діти були, мама за одну мить знешкодила або знищила. Знаєте, мати заспокоїла дітей, повела в магазин, купила навіть ще краще, бо такого вже більше не було. Але кажуть, що не було б щастя та нещастя допомагає. Це для дітей так було. Але, знаєте, це був великий урок для дітей, для того, щоб навчитися послуху. Не лише зробити щось зле або не послухатися в чомусь, а те, щоб виконати волю у всьому покори. Сказати про свої думки, так як це діється у сімейному житті. Часто, як ми чули, сьогодні вже брат Вася говорив, і на протязі всього місяця говорилося, брати говорили про слухняність, було звернення до дітей. Хотілося ще б сказати одну думку. Як виховувати в дітях послух? Знаєте, одна проста річ. Треба слухатися самим. І цим самим показувати приклад послуху. Це дуже просто. Всі повинні слухатися. У кожного є своє начальство, є старші. Мама підкорюється татові. І коли вона його слухається, вона показує приклад дітям і навчає їх своїм прикладом послуху. Якщо б вона не слухалася, то діти не слухаються її, ані батька. Тато підпорядковується іншому начальнику або господу. Усі слухаються священника. Молодші священники слухаються настоятеля, настоятель слухається єпископа і так далі. І так ось все життя укладене в послухові. Це я взяв цитату і з одного православного священника, який сказав ось таку річ. Знаєте, любі мої брати та сестри, багато можна приводити ось таких прикладів. Але знаєте, в тому, що ми маємо на сторінках Святого Письма один приклад, це наш Господь Ісус Христос, то ми знаємо те, що Він нас вчить. Знаєте, я скажу один приклад із свого особистого життя. Коли я виріс у сім'ї віруючих батьків, хотілося трошки відчути свободи або волі, як кажуть. Да? Я не каявся, я не мав хрещення, але як всі хотів пожити вільною пташкою і побачити, як живуть у цьому світі. Мене призвали до лав радянської армії, я служив як інший, хоча мав брата-близнюка, і нам було дуже важко, коли ми були розлучені один від одного, мати час від часу привозила брата до мене до армії. Але знаєте, коли я пам'ятаю просто одну річ, що у моєму оділі часто один із прапорщиків викликав мене до канцелярії і запитував, що це в тебе написано? А там писало дві букви – БП. І це була для них велика заморочка. Чи я безпартійний, чи я баптіст? І так вони і не зрозуміли до кінця служби. Чому? Тому що було у мене ось таке життя, котре не хотілося показувати на показ, або щоб хтось інший знущався наді мною. Знаєте, мимо цього, маючи величезне благословіння, чому? Тому що батьки молилися. Я відчував це благословіння, і це стрімко все зростало, тому що була проблема за проблемою, і зразу з тієї проблеми були такі виходи, що навіть не можна було подумати, як ніби Бог отак брав рукою і витягував. Але знаєте, поруч із цим був не зовсім задоволений, чому так проходить у такому житті так несправедливо. Чому хтось повинен мати якийсь час, а хтось повинен
підмітати, або хтось повинен виконувати якусь не зовсім ту чи іншу роботу. Розумієте, коли я став звертатися до Бога, ще далеко було до звільнення, ще далеко було до того, щоб прийти додому, я почав роздумувати над цим, і Бог почав робити велику роботу. І знаєте, що я побачив ось у цьому? Я зробив для себе висновок, і записуючи деякі думки, я не міг не записати однієї думки, що слухняність або покора – це хто має слухняність або терпеливий і покірливий, той має або отримує у житті багато. Я не можу сказати, отримає все, тому що в об'явленні написано «за переможця». Але то не йдеться мова про слухняного або терпеливого, хоча думка перекликається. Розумієте, хочу сказати лише одну думку. Можливо, хтось є у залі із тих людей, котрі також працювали з металом. Я у 18 років вже мав 5-й розряд токаря. На той момент, і в мене було 12 солдат, я був начальником цеха, і двоє гражданських, які вже я у 18 років мав ось таку посаду. Розумієте, не заслуговував абсолютно нічого, знаю це до сьогодні. Але по молитві батьків Господь сохраняв і зберігав всього. Просто скажу декілька слів лише із цієї біографії. Коли нас взяли до лав радянської армії, так як там у графі стояло БП, це значить був безпартійний, і взяли стрибати, кажу, дав будівельні війська, тому що до інших військ такі люди не підлягали. Але знаєте, коли я звертався до Бога, я казав, Господи, невже променеться ось це благословіння, котре батьки запрограмували уже. Коли батьки просять, це є програма для своїх дітей, для майбутнього. І знаєте, мене як ніби обманули. Коли нас купці взяли, купили і пообіцяли, що я буду ось там працювати. Але проходив місяць, проходив другий, ми працювали, ми в одна учебка була, учебка друга була, і ніхто мені нічого не пропонував. 7 місяців пройшло із того часу, коли я зрозумів, що на все свій час. І я сьогодні живу цією думкою або цією фразою. Не турбуйся, брате, не турбуйся, сестро. Тобі важко? На все свій час. І Бог виведе, і Бог зробить так, що ти навіть і не подумаєш, і як тобі буде добре, що ти будеш мати добру роботу, і ніколи не будеш мерзнути, і в тебе все буде як потрібно. Ще одну думку, яку хочу зачитати. Послух має різні форми. Так як послух Богові, яке можливе через вчення та осмислення Святого Писання і виконання його життя, життя за заповідами Божими, послух Святої Церкви через слідування святими переказами, дотримання всіх належних корисних зобов'язань члена Церкви, послух старших або наших наставників як виконання обітниць, послуху, послух духовному наставнику через виконання благословенного їм у духовному житті також діяння. Послух батькам дітей, що виходить від любові і довіри до них. Послух дружини чоловікові через побудову сім'ї, як малої церкви. Послух цивільного законодавства є частиною необхідною і обов'язковою для християнина. І так далі можна перелічувати багато думок. Отже, дивлячись на те, що ми маємо сьогодні, хотів наостанок процитувати таку думку. Якщо хтось думає, що чогось досягнув, треба поставити крапку і зупинитися. Пам'ятаєте, є така фраза, я не пам'ятаю, мені здається, колись я цитував її із цього місця. Якщо хтось пам'ятає, даруйте, хто не пам'ятає, освіжу в пам'яті. Маємо мати ми терпіння. Бог ще працює над нами. Нам потрібно удосконалюватися у нашого Господа, і нам потрібно удосконалюватися у того, що є слухняність у нашого Господа. Слідкуючи лише рядки Святого Письма, ми можемо удосконалитися, як написано у Євангелії від Матфія 11:28, якщо мені пам'ять не змінює, навчіться від мене, бо я
лагідний і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Хай Господь нас всіх рясно поблагословить. І зараз подякуємо Господу за Його чудову милість і благословення, за цей чудовий день, за те ту слухняність, яку порою ми не проявляємо. Хай Господь нас пробачає, хай прощає, і ми будемо просити Господа, щоб Він дав нам більше наснаги бути Йому послушним у всьому. Хай Йому лине подяка у вічне небо, цю Сину Святому Духові. Амінь. Амінь. Помолимося. Отець наш Небесний, ми тобі щиро